І вже з понеділка українські депутати повертаються до робочих буднів. Працюватимуть, щоправда, на час січневого карантину в комітетах і фракціях. А от під куполом зберуться тільки 26 січня. На порядок денний винесуть чимало актуальних питань, кажуть в опозиції. У нас залишаються ті ж самі виклики, які у всього світу. Це виклики, пов'язані з епідемією. Це економічна проблема, які накопичились в країні. І з цими викликами треба буде боротися. Боротись дуже ефективно, швидко, допомагаючи економіці, допомагаючи медицині, переглянувши бюджет, допомагаючи людям, які потребують допомоги держави, а не годуючи чиновників, силовиків, на що, власне кажучи, налаштована сьогоднішня влада. Виклики є, вони є серйозні, і ми повинні дуже серйозно дати відповідь.